селищі Нижня Апша звели дитячий садок на 100 ліжкомість. Вартість проєкту складає 16 мільйонів 570 тисяч гривень. Зведення об'єкту вирішує питання у селі щодо забезпечення дітей віком до 6 років дошкільною освітою. Будівлю звели двохповерхову. Тут зможуть вчитися дітки, яких розформують по 4 групам. В Закарпатській ОДА наголосили, що всі роботи вже завершені, і опісля усування деяких косметичних недоопрацювань заклад буде зданий в експлуатацію. В Нижні так само, він, якщо говорити про завершені будівельні роботи, то візуально він готовий. Там минулого тижня була перевірка у нас з Києва, і були виявлені незначні косметичні допрацювання, які потрібно підряднику усунути. І також після здачі об'єкту в експлуатацію до початку навчального року цей об'єкт також вже буде будівельні роботи там завершені, залишилися тільки юридичні аспекти щодо водової експлуатації. І також ним вже зможуть мешканці Нижньої Апші користуватися. Це є постійні такі процеси, коли в тому числі і колеги з облдержадміністрації, так і колеги з міністерств, вони перевіряють роботи будівельні, роботи пов'язані з дотриманням законодавства з юридичної точки зору, і щоб потім не виникало непорозуміння. Сучасний Нижньоапшанський садочок відповідає вимогам та потребам розвитку дитини. В новий навчальний заклад малеча зможе піти вже найближчим часом.